Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні ми подивимося, підсумки підведемо за листопад, скільки мені виробило сонце енергії, дало в хату, скільки виробив тепловий насос енергії. Не виробив, точніше правильно казати, а перекачав її з води підземної. О, скільки він спожив енергії, теж подивимося, скільки мені потрібно буде заплатити, тобто за роботу теплового насоса, за його перекачку енергії. Все це ми подивимося, підрахуємо, порівняємо ці цифри, зробимо деякі цікаві висновки. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал перший раз, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще, ідеальне опалення, найдешевше, просте, без всяких там заморочок, дуже все просто, і в мене на моєму каналі найбільше контенту про те, як зробити самому тепловий насос. Ну, найбільше. Ще в мене є плейлист про сонячну електростанцію, це панелі практично самі, там простенький такий контролер. Сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, теж для опалення, ГВС, електроплитки. Сьогодні було сонце, така чудова погода була, ну, все топилося, грілося, жарилося, варилося безкоштовно, просто на сонячній енергії. Це 30 листопада, вже зима, можна сказати, холодно на дворі, ось зараз я стою, зараз мороз. О, ще в мене є плейлист про вітрогенератор, досвід використання вітрогенератора. Ще є в мене плейлист про автономне опалення на базі 12-вольтового ДЦ циркуляційного насоса, тобто коли нема світла, там блекаут, все, то це дуже гарний варіант без інвертора. Тобто акумулятор і сам цей насос, і воно дуже довго працює. Тобто це вже перевірено, всі ці експерименти в мене є в плейлисті, все дивіться. Фу, що в мене ще є? Значить, все сказав. А, ще ж у мене є консультація. Тобто, якщо ви там переживаєте, думаєте, чи в мене вийде той тепловий насос, чи не вийде, дзвоніть, я вас переконаю, що все вийде, проконсультую, все розкажу. То в мене, в принципі, в відео все є. Тільки, може, комусь ліньки там дивитися, хтось не хоче на це витрачати дуже багато часу. От, то тоді можете дзвонити на консультацію. Всі умови консультації в мене в першому закріпленому коментарі під відео. Першому закріпленому. Так, ну оце такі мої панельки. Сьогодні вони чудово попрацювали. Бачите, ось небо чисте. От, ні хмаринки, сонце вже заходить, там я його вже не бачу. Тільки що вимкнувся колектор сонячний. Так, ідемо дивитися, що там по лічильниках виробила моя сонячна електростанція. Так, ну от ми вже перебралися до хати, до моїх лічильників сонячної електростанції. Оцей лічильник міряє поле, оцей на даху, показує, скільки там виробило масив панельок, це 4 кВт у мене на даху, і оце 4 кВт, це там, де тільки що ми були на землі. Тобто усього у мене 8 кВт сонячних панелей, ну і отакий от простенький сонячний контролер. До речі, на виробника я залишу телефон його, дзвоніть, якщо вам цікаво про цей сонячний контроль. Не буду зараз про нього розповідати, я вже про нього 100 разів розповідав. Дуже простий, працює все, це керуюча частина, ось то силова частина, це твердотіле реле, які вмикають і вимикають навантаження. Тобто такий собі релейний МППТ, в двох словах, якщо так сказати. Так, дивимось. Так, що тут у нас? Показує цей лічильник, ну вже сонце заходить, бачите, вже напруга падає, і що тут у нас? Ага, 95, майже 96 кВт-годин виробила сонячна електростанція, масив 4-кВт на даху. Обнулюємо. Так, що це якісь амперчаси я обнулив. О, все, обнулили, вже будемо дивитися за грудень, скільки вона виробить. Ех, яка шатюртка впала. Так, і масивчик там, де ми тільки що були, виробив 114. Ну, загалом виходить стільки 210 кВт-годин. Так, теж обнулюємо. О, все, нулі. О, це виробила сонячна електростанція за листопад. Тепер дивимось, що спожив тепловий насос саморобний. Ви його вже, мабуть, всі 100 разів бачили, я вже його показувати зараз в цьому відео не буду. Так, зараз у нас в мережі 222 вольти, працює підігрів компресора, ось бачите, 32 ватт, йде мої кіловат-години, ось все, 136, ну, майже 137 навіть, 137, мабуть, да, так буде, 137 кіловат-годин спожив тепловий насос на перекачку теплової енергії із землі до мене в хату. Тобто оцю цифру, якщо ми хочемо узнати, скільки ж насправді виділилося теплової енергії в моїй хаті, треба помножити на 4.
І тоді це буде ця цифра. О, тобто тепловий насос, як ми знаємо, він не виробляє енергію, він її просто перекачує. А оце, оці кіловат-години, він спожив для оцієї перевозки, перекачки енергії теплової з землі мені в хату. Обнулюємо і цю цифру. Так, де вона? Ага, 136, 137. А, все, обнулили. Так, ну тут зрозуміло стільки. І ще хочу сказати, що ще ж у мене є сонячний колектор. Ну я його не показав, ну кому цікаво, у мене повітряний сонячний колектор. Дивіться, там плейлист є про сонячний колектор. 6 метрів квадратних, він дуже гарно теж сьогодні працював. Ну я не знаю, скільки він кіловат виробив, ну... Кіловат 100 давайте накинемо, це точно, це просто стопудово він 100 кіловат виробив, перекачав мені той вентилятор в кіловат-годин в хату. Так, тепер ми йдемо оце підрахуємо, скільки мені треба заплатити за оцю перекачану енергію. Так, ну от я вже і підрахував, щоб вас не затримувати. 80 кіловат-годин я поставив на денне споживання і 57 на... нічне, бо мене там часто звинувачували минулого року, що я ділю поровну, а це неправильно, бо нічний тариф, бо в мене ще є нічний тариф, якщо ви не знали, дуже вигідна штукенція, працює з 11 до 7 ранку, пів тарифу, а купиться навіть на холодильниках, я вважаю, так що вигідно, раджу ставиться, встановлювати. О, тому я вже, ладно, вже нехай буде по-вашому, хай вже... буде більше в день все ж таки я спожив, може так воно і є, але це дуже-дуже незначно, але я вже мабуть зробив і більше в день. Хай буде 80 кВт по денному тарифу і 57 по нічному, усього 137, як ви бачили, тепловий насос. Так, рахуємо, помножуємо на 2,70, 80 гривень денного тарифу на 2,70 у нас 216 гривень, 57 кВт на гривня 30, це пів тарифа. Це нічний тариф 74 гривні і загалом виходить 290 гривень у мене спожив тепловий насос для на роботу опалення оцьому будинку, це за листопад. Плюс, ну, щоб висчитати, скільки це загалом в кіловатах, я вже сказав, оці 137 кВт-годин, десь приблизно на 4 треба помножити, плюс виробіток кВт-годин, скільки там панелі, 210 виробили, плюс сонячний колектор, щонайменше 100 кВт, хоча я думаю і більше, ну нехай буде хоч 100. Оце мій будинок спожив, це опалення, і варилося, жарилося, коли сонце було, звісно, вже і використовую мережеву електроенергію з початку листопада, бо сонце вже хронічно не вистачає, вже рулить тепловий насос. Якщо до початку листопада рулило сонце, тобто сонячної енергії мені на все хватало, на приготування їжі, там бойлер, нагрів води, опалення, все це вистачало, то вже тепер, звісно, рулить тепловий насос. Сонце та таке, знаєте, допоміжне. Як воно є, то хай собі працює взагалі безкоштовно, хай собі гріє, чому б і ні. Лишній день там не включити тепловий насос завдяки сонячній енергії. І ще, що цікаво, як ми побачили, що все ж таки сонце виробило більше енергії в листопаді, чим спожив тепловий насос. Сонце 210, спожито тепловим насосом 137 кВт. Тобто, що це значить? Що можливо, теоретично, можна було б заживити тепловий насос від моїх сонячних панелек. Але для цього потрібно робити зелений тариф, щоб використовувати мережу, то там скидати, звісно, зрозуміло, лишню зайву енергію в день, якщо там виробляється, наприклад, 4-5 кВт, якось сьогодні валило, да, таке сонце, там я бачив і 4, більше кВт йшло з моєї сонячної електростанції, щоб її зберігати, а потім вночі використовувати. З акумуляторами варіант, щоб їх акумулювати, ну, мені так собі цей варіант, бо це треба величезну купу акумуляторів, потужний інвертор, щоб він запустив компресор теплового насоса, уявіть собі. Ну, 850 Вт він тягне той тепловий насос, я це показував в минулому чи позаминулому відео. О, але ж тим не менше, 850 Вт для акумуляторів, ну це дуже багато треба акумуляторів. Тобто це такий собі варіант, а от мережа, використовувати мережу як сховище для своєї енергії, а потім її використовувати для опалення тепловим насосом, мені здається, це досить непоганий варіант. Можна було би. Тобто бачимо, що все ж таки сонце виробило кіловатиків більше, чим спожив тепловий насос. І це непогано. Ну, в грудні, звісно, я думаю, що ситуація кардинально зміниться, і вже сонце і близько не дотягне до споживання теплового насоса. Ну, от і все, що я хотів сказати, все дуже просто. Використовуємо обов'язково, безкоштовно оцю енергію. Я наполягаю, що безкоштовно, там мені писали, я кажу, вона безкоштовна. Так. І ще раз так, вона дійсно безкоштовна, бо сонце світить безкоштовно. Вам треба тільки один раз вкластися, один раз в своє життя. В якісь сонячні перетворювачі, ну, наприклад, там сонячні панелі, колектора, і все. І ви будете там грітися собі, і палити, і варити, і воду гріти, і бойлер. Все життя. Сонячні панелі, це така штукенція, що їх вистачить
вистачить вам на все життя. Ви один раз їх купите, встановите, і вам їх хватить на дуже довго часу. О, тепловий насос, це теж природня енергія, я вважаю. Ну, вони зовсім вже так зовсім безкоштовно, як сонце. Да? Сонце взагалі безкоштовно. Тепловий насос трохи коштує, але ми платимо, як я вже сказав, тільки за перекачку енергії. Тільки за перекачку. Ми не платимо за всю цю енергію, яку ми отримуємо в хаті. Ми платимо приблизно, якщо випадкуть вода, в 4-5 раз менше. 4-5 раз. Уявіть собі, наскільки це вигідно. От, ну і все, що я хотів сказати. Якщо якісь питання, задавайте, пишіть все, що вважаєте, думаєте на цю тему. Всім до побачення, до слідуючих відео.